Вітаю вас! Відео на українській мові, тому що лише для українців і дуже важливе. Воно стосується армії. В Україні приймають концепцію, приймуть, згідно якої відмовляється від строкової служби, не будемо, буде тільки контрактова армія. Я не можу вам чітко сказати, що буде з мобілізації, але теж планується прийти на контрактову армію. Тобто загальна мобілізація в такому вигляді, як зараз, існувати не буде. Звертаю вашу увагу, це до 2028 року. Тобто не завтра. Перехід займе час. Скільки, вибачайте, сказати не можу, буде залежати від ряду обставин. Але це дійсно новий підхід. Звертаю вашу увагу, що сьогодні, 5 листопада 2023 року, 21:00 буде стрім на моєму каналі. І запрошую вас обговорити це питання. Так що, посилання тут буде, заходьте на стрім, поговоримо. А поки що, загальна інформація. Значить, дивіться, що таке концепція? Це таке, можна сказати, скелетик. Да, під цю концепцію треба буде прийняти ще закон. Концепцію, затвердять. Це запропонував міністр оборони, ви знаєте, зараз новий міністр оборони Умєров. Він її запропонував, відповідно, колеги Міністерства оборони підтримала. Тепер треба, щоб підтримав уряд. Та я думаю, підтримує. Можливо, і в кінці кінців її затверджують, да. Потім треба розробити закони, прийняти і запустити. Що взагалі, як пропонують реформувати? І так, контракт. Те, що дуже багато говорили. Дивіться, сучасна армія – це високотехнологічна армія. Нам треба, оці самі, які вміють управляти дронами, які вміють радіоелектронну боротьбу. Хакери. Да, нам це треба. Ви не гірше мене знаєте, що на сьогоднішній момент військові використовують кібератаки, щоб створити. І це теж війська, і це теж буде. Крім того, ви не гірше мене розумієте, що ракета – це ракета. І для того, щоб вона влучила, що треба? Багато що треба. Це не тільки запустити, а зробити так, щоб ворог не чекав, і щоб його система протиповітряної оборони не спрацювала, і РЕБ не спрацював, щоб нічого не спрацювало, шарах не попав. О! Для цього дійсно треба професіонали. Основні. Не говорячи вже про те, що, ви не гірше мене розумієте. Танк – сила. Але танки сучасні, це знов-таки фахівці. Знов-таки військові, які приймають участь в бойових діях, класична піхота, вона себе віджила. Дійсно, на сьогоднішній момент, красиво називають штурмовики, штурмові отряди, але це треба іще. І підготувати контрактника, це правильно. Тому що ця система строкової служби, вона в себе вижила. Я вам час від часу пишу і поговорю, що строкова служба потрібна тільки генералу, щоб дачі будувати. Дійсно, дуже часто військові строкові служби використовуються за непризначення. Я вже мовчу про різні зловживання, коли їх оформляють одне, роблять інше, Тому все. Але, ви скажете, хвилинку, так що зовсім ні. Хочуть зробити, я б сказав, це не зовсім Ізраїль, давайте так. Дивіться, в нас є територіальна оборона. Її хочуть реформувати. І виникає така ситуація. Молода людина, причому звертаю вашу увагу, це може бути і жінка, і чоловік. Звертаю вашу увагу. Доходить віку, вона обліковується, навіть не записується, а електрони звіють, електруються. І її залучають на військову підготовку. Звичайно, якщо ми говоримо чоловіки, це одна військова підготовка, якщо дівчата інша, різна військова підготовка. Ця військова підготовка проводиться декілька разів під час призовного віку. Тобто мається на увазі, дивіться, беремо від 20 до 27 і за цей період декілька разів збори. Да, це мається на увазі підготовка фахівців і... Якщо людина виявляє бажання, укладає контракт і стає контрактним. Після цього, відповідно, вже контрактник, він підготовлюється більше, отримає зарплату як контрактник, тому що на цих зборах це просто якби підготовка Знов-таки мається на увазі підготовка військових, по-перше. Да, десь агітація, десь відбір, десь, тобто фактично, щоб цей... Молоду людину підготовляють. В той же самий момент вона не відривається від роботи, від, скажімо, діяльності. Тому що цей збір, ці збори, фактично вони і зараз існують, але вони тоді якби більше централізовані, більше зрозумілі, але нема строкої армії, людини не видьоргують на цей термін. І є контрактна армія, яка дійсно вийде. Да, там в концепції написано так, покращити матеріальний стан і далі. Як ви самі розумієте, контрактникам треба буде платити багато. Тоді буде добре. І якщо ще дати можливість, щоб контрактники були з будь-якої країни світу. Не тільки українці, а чому б? А хто б сказав, що людина, наприклад, із Польщі не може бути контрактником в Україні. А хто сказав, що людина, наприклад, із Куби не може бути? Будь ласка. Тобто не контрактник, це, да, це українець, але може бути громадяни інших країн. Не заборонено. Яка різниця? Так що така от ситуація. Ні, це дійсно радикальні події. Я дуже сподіваюся, що буде реалізовано. Тому що ця війна показала, що класичний варіант шапками закидають не працює. Треба високопрофесіональну армію контрактників. Високопрофесіонально. А масовість, тому що ці всі скандали про корупцію, я ще раз говорю, чому на сьогоднішній момент у нас такі, зашквар. Тому мобілізували дуже багато, надмірно. Як результат, тільки частина з них приймає участь в бойових діях, не дивуйтесь. Велика частина не приймає. Той же самий момент. Кормити треба? Одяг треба? Все треба. І я розумію, генералам це подобається. Їм багато чого списати. І відбувається ситуація. Вони людей нагребли. Є куди списати кучу грошей. Кучу. Та чому люди добре, що сказились? Давай більше, куди більше, куди? Давай більше. Тому що ви ж розумієте, що списувати, якщо у вас велика кількість мобілізованих, списувати легко. І красти легко. Коли контрактники, коли вони дійсно компактні, красти їх складніше. Не говорячи про те, що контрактника загнати, будувати дачу буде складновато. Тому що, ви зрозумієте, строкові будують безкоштовно, а контракт стоїть хвилинку, чого це безкоштовно буде працювати. А генерал безкоштовно не любить. Так що тут дійсно це дуже важливо і необхідно. З моєї точки зору, це дійсно та реформа, яка нам потрібна. І ще раз говорю, що там написано до 2028 року, не з першого. Наскільки швидко перейдуть на контрактники, наскільки швидко відмовляться від загальної мобілізації, я не знаю. Не знаю. Можете ви нам, це. Або дійсно, заходьте сьогодні на стрім, поговоримо, обговоримо це питання. Тим паче воно популярне. Все. Всі тепер до перемоги знищимо ворога. Вітаю вас! Якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб «Економічної мудрості». Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, і податки правильно сплатити. Саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.